3000 сімей вимушених переселенців забезпечили гостинцями до Великодня. Напередодні свята угорська сторона привезла 1500 шинок для внутрішньопереміщених осіб на Закарпатті. Стільки ж пасок надала Закарпатська облрада, Закарпатська ОВА та Ужгородська міська рада. Люди, що знайшли прихисток в нашому краї, отримали смаколики. Мені дуже сподобалось, прямо до сліз, чесне слово. І дуже вдячна, що якось про нас потурбувалися і зробили нам таке невеличке свято. Я вас теж вітаю зі святом, бажаю миру усім. Дуже подобалось, дуже хороша забота о нас, о переселенцях. Спасибо вам большое. Все класно, спасибо большое, дуже рада. На Закарпатті чимало внутрішньопереміщених осіб. Люди з гарячих точок шукають прихистку в безпечних регіонах. Напередодні свята вирішили організувати для них великодні подарунки. Ми разом з угорцями, з нашими партнерами, давніми, нашими добрими сусідами домовилися, що ми якимось чином маємо підтримати цих людей. І, звичайно, найбільша підтримка – це буде освячена Пасха і освячений, як кажуть, Закарпатті шовдер, який ці люди отримують від нас, як трошки такого шматок нашого серця, нашої культури, нашої філософії життя в регіоні Карпати, які не мають кордонів, як ви знаєте, що Мукачівська єпархія, як є на сході Угорщини, на сході Словаччини і також Закарпатті. Нас підтримав владика Ніл, який є головним в цій місії, тому що зараз він освятить ці всі м'ясо та хліб, який ми передамо кожній родині, яка сьогодні живе в Ужгороді. Ми надіємося, підніме їхній настрій і дасть можливість їм теж відчути, що Великдень є і що завжди добро перемагає зло. Протягом останнього місяця Угорщина надала Україні понад 140 тонн гуманітарної допомоги за сприяння територіального об'єднання ТИСА, розповідає Оскар Шестак. Напередодні Великодня угорські партнери долучились до благодійної допомоги вимушеним переселенцям. Сьогодні ми привезли символічну допомогу, яка гідна того свята, яке ми зараз святкуємо. Спільними зусиллями організації територіального об'єднання ТИСА, а також загальних зборів області Сабич-Сатмар-Берег, об'єднання Хієтерос, а також Асоціації за аграрне майбутнє, сьогодні було доставлено цю допомогу. Ми брали участь в засіданні Європейського територіального об'єднання ТИСА. Пан Володимир Чубірко ознайомив нас із планом провести таку акцію в Ужгороді. Тоді ми також долучилися до цієї акції. Зі свого боку, ми могли до святкового кошика доставити саме м'ясні вироби. Нам дуже приємно, що ми маємо зараз можливість завдяки цьому символічному жесту передати ту радісну звістку. Великоднє привітання. Христос воскрес. Смаколики привезли в Ужгородський греко-католицький собор, а звідти розвезли до локацій, де проживають вимушені переселенці.